На перше заняття з курсів із української мови прийшли, за підрахунками Суспільного, 15 запоріжців. Одна з них – Валентина Вініченко. 44 роки працює екскурсоводкою в Запоріжжі. Каже, мріє робити це українською мовою. Аби вдосконалити знання, втретє прийшла на такі курси. Де можна, там я навчаюсь, бо в мене є мета провести якісно екскурсію українською мовою. Емоції російською – це одне, а от емоційно українською я ще не можу. Щоб сказали «вау» і побігли за мною. Читає нинішній курс Людмила Даниленко, викладачка української мови як іноземної у Запорізькому державному медичному університеті. Розповіла, працює понад 30 років, заняття вестиме за власною методикою. Задумка така, що це і вивчення граматики, але у інтерактивних формах. Це вивчення граматики саме не всі правила, а ті, які найчастіше, в яких найчастіше з'являються помилки, щоб ми запам'ятали. Це також будуть створення мовних ситуацій, в яких ми будемо промовляти якісь свої думки, переконання. Звичайно, не обійдемося без літератури, ми будемо читати твори. Це не тому, що мене часу багато, чи цю програму робити було. У мене така внутрішня потреба. Я хочу цим займатися. Я ходила своїм друзям, розповідала, що я хочу цим займатися. Хтось сказав Олені про те, що я хочу це робити, і мені запропонували я тут. Чому безкоштовні? Тому що я займаюся волонтерством. Якщо сітки плести, за це гроші не брати, то і навчати мови, щоб їх було більше в Запоріжжі. Вони для всіх, хто хоче навчитися говорити українською мовою, для всіх бажаючих. Тому що ми писали вже другий раз, ми пишемо в соціальних мережах, що у нас є набор на курси української мови, і всі, хто бачить цю об'яву, вони можуть долучитися. Ми плануємо відкрити подібні курси в усіх районах нашого міста. Ми вчимося все життя. І тому оці всі кроки, які ми робимо до навчання вперед, вони покращують наше життя, вони покращують нас. Ми краще розуміємо один одного. Організатори курсів розповіли, заняття безоплатні двічі на тиждень протягом 2 місяців. Олена Черкун, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.